І ми пройшли усі пости і зайшли в кімнату, яка була поруч з кімнатою, де проходили перемовини. В цій кімнаті сиділи міністр закордонних справ Росії Лавров, помічник Путіна Ушаков, заступник Лаврова Карасін і міністр закордонних справ Білорусі Макей. В цій компанії ми провели півночі. І я на власні очі бачив, як реагував Лавров, як реагували Ушаков та Карасін на те, що відбувалося в сусідній кімнаті. В них був тріумф, тому що все, що вони хотіли, і навіть те, про що вони не могли подумати, все складалося вкрай вдало для Російської Федерації. Я це бачив на власні очі, тому я вважаю, що мінські перемовини мають і плюс, і мінус. Плюс, напевне, те, що вдалося зробити так, щоб Путін більше не наступав так сильно, а мінус те, що в них була закладена міна повільненої дії.